Ну що ж, сьогодні я спробую створити повноцінну 3D-гру для браузера. У грі буде керування, противники, здоров'я, кристали, зброя, хвилі та навіть фінальний бос. При цьому самостійно я не напишу жодного рядку коду. Усю технічну частину виконуватиме модель Opus, що доступна в Cloud Code. Я лише ставитиму завдання, буду підтверджувати дії та перевірятиму результат. А в підсумку подивимося, чи вийде з порожньої папки отримати справжню гру, чи все закінчиться звичайним кубом на екрані. Для роботи нам знадобиться програма Cloud Code та платна підписка на неї. У безкоштовній версії, на жаль, нічого особливо крутого не зробити. Відкриваємо програму на комп'ютері, у ній обираємо порожню робочу папку та перемикаємо модель на Opus. Тепер потрібен хороший промпт. Його можна написати самостійно, попросити звичайний чат Claude або чат GPT. І насправді іноді чат GPT навіть краще справляється з підготовкою детального технічного завдання, але тут уже як вам буде зручніше. У промпті я вказав, що Claude повинен самостійно створювати файли, встановлювати бібліотеки, запускати проект і виправляти помилки. Гра повинна працювати в браузері на JavaScript, 3GS та White. Спочатку Claude повинен запропонувати структуру проекта та план роботи. Це важливо, адже один величезний запит часто призводить до хаосу. Модель намагається одночасно написати всі механіки і починає ламати власний код. Після аналізу Claude буде уточнювати, яку саме гру ми хочемо створити. Я обрав тривимірну гру на виживання. Гравець знаходиться на арені, збирає кристали і намагається не загинути від противників. Також Claude запитав, які асети використовувати. Можна додати власні 3D-моделі, але для першого запуску я обрав процедурні об'єкти. Тобто нехай сам із цим усім справляється. Нехай персонаж, вороги та оточення будуть створені з простих фігур 3GS. Перед початком роботи обов'язково перевіряємо запропонований план. Якщо не подобається жанр, структура чи набір механік, краще змінити все зараз, а не після створення десятків файлів. План мене влаштував, тому я дозволив Claude розпочати роботу. Далі Claude самостійно створив проект, встановив 3GS і White, додав сцену, освітлення, арену, персонажа, керування та камеру. Під час роботи він періодично запитував дозвіл на встановлення бібліотек і запуск команд. Після завершення Claude запустив проект і видав локальну адресу. Відкриваємо її в браузері. Одразу ж на арені знаходиться головний персонаж. Він уміє рухатися за допомогою клавіш, стрибати, прискорюватися та не виходити за межі карти. Камеру можна обертати мишкою і наближати коліщатком. У правому верхньому куті також з'явилася панель налаштувань, де можна прямо під час гри змінювати швидкість, стрибок і параметри камери. Поки що це ще не повноцінна гра, але вже робоча 3D-основа. Тепер надсилаємо другий промпт. У ньому я попросив додати шкалу здоров'я, противників, кристали, рахунок і таймер. Що круто, так це те, що Claude не створює новий проект. Він продовжує працювати в тій самій папці, визначає наявний код і додає нові механіки поверх готової основи. Після чергового запуску на арені вже з'являються вороги. Вони переслідують гравця та відбирають здоров'я при зіткненні. Також з'являються кристали, що світяться. За їх збір нараховуються очки, а з часом противників стає більше. Тепер у гри є зрозуміла ціль – протриматися якомога довше, зібрати більше кристалів і не дозволити ворогам повністю забрати здоров'я. Коли здоров'я закінчується, з'являється екран з підсумковим рахунком і кнопкою повторного запуску. А для фінальної версії я вирішив додати ще один великий промпт. У ньому я попросив створити зброю, автоматичну стрільбу, кілька видів ворогів, систему досвіду, покращення та фінального боса. Також Claude покращив освітлення, матеріали, частинки, спалахи, інтерфейс та інші візуальні ефекти. Як то кажуть, і нехай мені вистачить токенів на реалізацію всього цього. Після запуску гра вже виглядає набагато цікавіше. Персонаж автоматично атакує найближчих ворогів, за їх знищення нараховується досвід, а при підвищенні рівня можна вибрати покращення. Одні вороги швидкі, інші повільні, але мають більше здоров'я. З часом складність зростає, а наприкінці з'являється великий бос з окремою смугою здоров'я. При цьому я, як і раніше, не написав жодного рядка коду. А що ж у папці, запитаєте ви? Усередині проекту знаходиться звичайний застосунок на Node.js, White та 3GS. Код розділений на різні JavaScript файли, окремо знаходиться ігровий цикл, керування, камера, персонаж, вороги, інтерфейс, зіткнення та налаштування. Тобто це не один випадково згенерований файл, а повноцінний проект, який можна відкрити в редакторі, вивчати та далі розвивати. Чи вдалося створити гру, не написавши жодного рядку коду? Думаю, відповідь очевидна. Claude самостійно створив файли, встановив бібліотеки, написав логіку, запустив проект і виправив знайдені помилки. І можна трохи навіть засмутитись, адже наче як програміст
програмісти тепер не потрібні. І тут я знову не втомлюся повторювати, що подібні шаї, як не крути, але все ж таки не скасовують розробку. Тобто тепер ви можете писати проекти в рази швидше, але якщо потрібен серйозніший проект, то його тестування, перевірка безпеки, доопрацювання та багато іншого усе одно буде залишатися за програмістами. Більшу частину коду ви можете більше не писати, але базові знання у вас повинні бути, інакше ви просто не зможете створювати великі проекти, будучи вайп-кодерами. Ну що ж, експеримент вийшов цікавим. Почали ми з порожньої папки, а закінчили повноцінною браузерною 3D-грою з ворогами, зброєю та босом. У мене ж на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і приєднуйтесь до наших соціальних мереж. Усі посилання будуть в описі. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!